Житловий комплекс Family Plaza у Івано-Франківському. Чи законне будівництво, хто приймає участь у будівництві і чи варто придбавати тут квартиру? Знаходиться житловий комплекс Family Plaza у мальовничому місті Івано-Франківську. Район досить зручний, не дуже далеко від центру. Поряд є парки, пошта і різна інфраструктура. Забудовник передбачив розміщення на території комплексу двох дитячих майданчиків для доросліших та молодших дітей. Це означає, що вся територія комплексу не планується для розміщення автомобілів, а саме для зон відпочинку. Автомобілі будуть розміщені поза територією самого житлового комплексу. Право користуватися земельною ділянкою. Земельна ділянка знаходиться у комунальній формі права власності. Це означає, що власником є Івано-Франківська міська рада, і Івано-Франківська міська рада надає право користуватися цією земельною ділянкою іншим особам. В даному випадку правокористувачем земельної ділянки є ПрАТ «Харчосмакова фабрика». Саме харчосмакова фабрика є користувачем земельної ділянки на підставі договору оренди. Договір оренди має строк до 2029 року. Це добре, оскільки вам не потрібно буде переживати про те, що строк договору оренди може зненацька закінчити. В оренду передана земельна ділянка саме для будівництва багатоквартирного будинку. Що ж буде із землею після того, як строк договору оренди закінчиться? Після закінчення строку договору оренди, якщо будинки встигли побудувати і здати в експлуатацію, то земля залишається у право власності комунальної громади, територіальної громади. І якщо співвласники багатоквартирних будинків створюють ОСББ, то зможуть оформити право власності на земельну ділянку на ОСББ. Ризику про те, що право власності або право користування після того, як здадуть в експлуатацію будинки, перейде якісь інші невідомі особи, в даному випадку немає, оскільки законодавство передбачає право отримати у власність земельну ділянку під багатоквартирним будинком лише для об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Дозвільна документація. Будується житловий комплекс за класом наслідків СС2. Це означає, що для будівництва потрібен дозвіл на будівництво і не потрібна експертиза будівництва. Оскільки житловий комплекс є досить великим, якщо його оцінювати в комплексі, то, звичайно, я б сказала, що це має бути клас наслідків СС3. Оскільки багато розміщено, досить густо розміщені квартири на невеличкій території. Але забудовник здає почергово, не весь комплекс разом, а почергово. І це означає, що для кожної окремої черги, якщо визначати клас наслідків, то він буде відповідати класу наслідків СС. На окремі другий пусковий комплекс, третій пусковий комплекс та четвертий пусковий комплекс наявні інші дозвільні документи. Якщо вас цікавить юридична перевірка цього житлового комплексу окремих інших черг будівництва, то звертайтеся за контактами під цим відео, і я підготую і направлю вам юридичний висновок щодо цього житлового комплексу. Містобудівні умови та обмеження на цей житловий комплекс, на жаль, для аналізу мені надані не були. Також не були надані і документи на підключення комунікацій. Тому, якщо ви обираєте квартиру в цьому житловому комплексі, то варто все ж таки наголосити увагу забудовника на необхідності надання для аналізу документів на підключення комунікацій. Оскільки, звичайно, нікому не хотілося проживати у будинку, в якому немає електропостачання, чи теплопостачання, чи води. Замовником будівництва є ПАТ Івано-Франківська харчосмакова фабрика. Саме ця фабрика може надавати право іншим особам здійснювати будівництво на цій земельній ділянці. І вони надали таке право за договором підряду в компанії «Благобуд».
Благобуд є забудовниками, вони мають ліцензію на здійснення будівельних робіт і відповідно здійснюють будівництво Family Plaza в тому числі. Також наявний договір між учасниками будівництва про делегування функцій замовника від 2019 року. За цим договором підготовлений акт розподілу майнових прав на житлові та нежитлові приміщення у окремому кожному під'їзді. Між фабрикою, харчосмаковою фабрикою та Благобуд розподілені квартири, і якщо ви приймаєте рішення щодо інвестування ваших коштів у житловий комплекс Family Plaza, то вам обов'язково потрібно буде перевірити цей акт розподілу і пересвідчитися в тому, що... Зачекай секундочку, я закінчую. І пересвідчитися в тому... Зачекай, я тебе прошу, хвилинку. І пересвідчитися в тому, що дійсно ваш контрагент, з яким ви укладаєте договір, має право здійснювати продаж майнових прав на вашу конкретну новозбудовану квартиру. Я сподіваюся, вам це відео було цікавим та корисним. Якщо вас цікавить юридична перевірка інших житлових комплексів в Івано-Франківську, Львові, Києві чи якомусь іншому місті в Україні, то, будь ласка, звертайтеся за контактами під цим відео. Я підготую для вас вичерпний юридичний аналіз законності будівництва, і якщо будівництво буде законним, то обов'язково проаналізую для вас умови договору. І нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!